Вітаю хоробрих незламних українців! З вами адвокат Тетяна Іванова. Сьогоднішня новина про те, що корпорація Meta, нам більше вона відома як Facebook, викрила російську мережу, велику російську мережу. Як вони кажуть, що це найбільша мережа з початку російської агресії в Україні, яка займалась дезінформацією під виглядом іноземних сайтів. Здебільшого ця інформація була направлена на європейські країни, такі як Німеччина, Франція, Італія, однак і на Російську Федерацію, і на державу Україна також. І корпорація Meta повідомляє, що вони заблокували велику кількість доменів, акаунтів, через які ця інформація розповсюджувалася. І прочитавши таку новину, я, звичайно, не могла не згадати, що дуже часто у мене в Фейсбуці на сторінки випливають такі рекламні об'яви про те, що хтось там хоче взяти або акаунт в оренду, або здає акаунт в оренду, що люди, які вже свій акаунт в Фейсбуці розкрутили, вони можуть на цьому заробити кошти. Це непогано, ну, на мій погляд, це нормально, це непогано, але от в зв'язку з такою новиною, що такі акаунти можуть використовуватись, це не значить тепер, що ви не можете здавати в оренду або брати в оренду акаунти, але я вам всім рекомендую. Якщо ви не знаєте, як правильно це оформити, для того, щоб от потім ви не постраждали і ваш акаунт, який ви, можливо, хочете здати тимчасово в оренду, а потім знов ним користатися, і щоб він мав, і щоб він до вас повернувся, і от не було такої ситуації, я все ж таки вам рекомендую, перед тим, як ви зробите цю операцію, звернутися до юристів для того, щоб зробити це небезпечно для вас. Зробити це небезпечним, звичайно, можна. Не хвилюйтеся в зв'язку з такою інформацією, а просто на те і є юристи для того, щоб вам в цьому допомагати. А з вами була адвокат Тетяна Іванова. Прощаюсь з вами ненадовго. До наступного відео. І все буде Україна!